символом домашнього затишку, тепла та благополуччя, спокійно віків вважається вогонь. Вогонь, який у руках ваших батьків, символізує домівку, в якій кожен з вас виріс. Гляньте зараз кожен на свій воник. Дивлячись на нього, згадайте своє дитинство. Згадайте ті найприємніші миті щастя, які ви переживали. От, йшли ви кожен своєї сижини. Та саме той момент, коли ви зустрілися, між вами проминула іскорка. І сьогодні ви тут не як хлопець чи дівчина, а як чоловік та дружина. Don't give up, don't lose faith. Can't take for granted, we'll be okay. Years have faded and time moves on. What just come undone? Can we hold on? Hold on. Hold on. Hold on to this love. Can we hold on? Hold on. Hold on. Hold on to this love. Знаєте, сьогодні дуже класний день. Я дуже рада, що Бог мені послав такого чоловіка, як Олег. Знаєте, завжди думала, що буду мати такого чоловіка зовсім не такого, як Олег. Ну, тобто такий дуже активний, там зі всіма розмовляє, такий, тобто комунікабельний. А в мене дуже скромний. І думаю, що в нас все буде супер, у нас буде багато класних доценяток маленьких. І взагалі, в нас все буде найкраще. Погано, я тут буде сильно. Згадайте свою першу зустріч. Згадайте свій перший поцілунок. Згадайте той момент, коли ви один одному сказали «так». Згадайте все те, ким ви були, є та ким хочете стати в майбутньому. To this love.